Моє вітання, з вами новини Роторів України, Тетяна Цвілає. Сьогодні говоримо про такі події. Що входить до повноважень штаб-квартири Rotary International? Джон Гевко про пріоритети Rotary та функції головного ротарійського офісу. Знання під вітрилами, навчальний семінар та регата вітрила Rotary відбудуться у Миколаєві. На висоті майже 2000 метрів карпатський пікнік Rotary у полонині Драгобрату. Вже за кілька секунд ми розкажемо про ці та інші події детальніше. На початку випуску традиційно говоримо про міжнародні події. Генеральний секретар Rotary International Джон Гевко взяв участь у засіданні Rotary і клубу. Гест-спікер розповів про актуальні виклики, що стоять сьогодні перед Rotary, та про функції, які виконує штаб-квартира Rotary International в Евенстоні. Секретаріат Rotary знаходиться в Евенстоні. Ми маємо десь 535 чиновників, працівників тут, в Евенстоні. І одночасно Rotary International має 7 офісів по світі. Цюрику, після Евенстону, найбільший наш офіс – це є в Цюрику, в Швейцарії. Ми маємо десь 125 працівників там в Цюрику. Одночасно маємо офіс в Кореї, в Японії, в Австралії, в Індії, в Буенос-Айресі, в Аргентині і в Сан-Паулу, в Бразилії. Разом десь 735 фахівців, працівників. І наша робота є підтримувати роботу ротарійців по світі і вам надавати технічну допомогу, приготовку матеріалів, організуємо річну конвенцію, всі різні тренінги, які відбуваються по світі і так далі. Я почав в цій посаді десь 5 років тому, тільки що закінчив мій 5-й рік. І мушу казати, що це було для мене дуже цікава робота, цікавих 5 років. Повну версію виступу генерального секретаря Rotary International Джона Гевко дивіться за посиланням під цим відео. Такі схожі, такі різні. Rotary об'єднує. Знімальна група новини Rotary Україна наразі гостюють в Таїланді. Чекайте на цікаві матеріали в наступних випусках та долучайтеся до світових ротарійських ініціатив. Одна з них – Rotary Rewards. Про це в рекламному блоці. Не вимикайте і дивіться рубрику «Rotary Портрет» та багато цікавого. We are this close. We are this close. To Tirek Mordes. This close to making history. Of on Wentinti. Wentinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Навчання під вітрилами. З 9 по 11 вересня у Миколаєві пройде семінар з питань членства, електронної комунікації та зв'язків із громадськістю. А Ротарі-клуб «Миколаїв» пропонує заразом взяти участь у 6-й міжнародній чорноморській регаті «Вітрила Rotary». У цьому році девіз регати «Допоможемо дитячому спорту». Кошти, зібрані під час проведення регати, будуть спрямовані на підтримку дитячої вітрильної школи. Контакти організаторів заходу ви можете знайти в описанні цього відео. Продовжує випуск рубрика «Rotary Портрет». Олексій Коженкін. У Rotary International з 1992 року. До ротарійської спільноти привело бажання допомагати людям, які цього потребують.
приймав участь у створенні першого у повоєнній Україні ротарі-клубу. Пастгубернатор дистрикту 2230, офіцер дистрикту 2232, член Національного комітету «Поліо Плюс», член товариства Пола Гарріса «Три Рубіна». Професійна діяльність – виконавчий директор Асоціації компаній-розробників програмного забезпечення. Захоплення – іноземні мови, історія міжнародних відносин, більярд, футбол. Мріє, щоб Україна посіла гідне місце у міжнародному співтоваристві. Життєвий девіз – крізь терні до зірок. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращим. Із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програми можна у плейлисті на цьому каналі. Про видатного бельгійця Марселя Тірі, пам'ять якого було закарбовано у Києві, наступний репортаж. У Києві колись, на вулиці далекій, наснився любий сон про вільну і святу розквітну доброю, що нагадало легко про євених садів безрічну чистоту. Ці рядки написав про Україну бельгієць Марсель Тірі, письменник, новеліст, який жив у Києві на початку минулого століття. І був ветераном Першої світової війни, мав кохання в Києві, яке я присвятив своїй поезії, багато пов'язане з Україною. І посольство Бельгії, і наш ротарієць та Жан де Ленуа поклав багато часу, щоб відновити історичні події і об'єднати людей, які поважають культуру, які поважають Європу. Щоб шанувати пам'ять видатного бельгійця, ротарійці клубу Києву Норе де Бальзак спільно з посольством Бельгії в Україні установили на стіні Михайлівського золотоверхого монастиря меморіальну дошку Марселю Тірі. Місце для вшанування пам'яті вибрали не випадково. Саме ця православна святиня прихистила бельгійський дивізіон під час облоги Києва армією більшовиків. Українська столиця наскільки вразила вояка, що він описав її у повісті «Проїздом у Києві». Цього року книга була вперше перекладена з французької та видана в Україні. Продовжуємо наш випуск. Запрошувати до театрів та на концерти людей з особливими потребами – це вже добра традиція Ротарі-клубу «Київ». Уже відвідали Національну філармонію, концерти Джамали та гурту «Океан Ельзи». І це лише частина відвіданих культурно-мистецьких заходів. Ми на наших засіданнях вирішили, що це має стати частиною нашої ротарійської життя. Каждый раз, когда Ротари-клуб отправляется на интересную встречу, на какое-то театрально-концертное мероприятие, мы обычно берем, вот в последнее время мы берем с собой инвалидов. То есть это либо колясочники, либо незрячие, либо глухонемые. На концерте Джамалы у нас было две колясочницы и пять слабовидящих, и тотально незрячих. Вот. На «Океане Эльзы» у нас тоже были слабовидящие и колясочники. Мы хотим, чтобы это стало общим для ротарийцев всей Украины. Если идем радоваться, там, воспринимать искусство, то идем вместе с людьми с особыми потребностями. У Харкові готуються до відкриття ще одного ротарі-клубу «Харків First Capital». Урочисте вручення хартії заплановане на 1 жовтня. Мы хотим совместить это в Харькове, все прекрасно знают, есть и ротарианские ассамблеи, и мы хотим совместить эти два праздника вместе. Самое основное – это подобрать достойных, хороших людей, людей разных сфер, профессиональных сфер, разных специализаций. Ну и я могу сказать, что это успешно получается. Уже в нашем клубе, называется «Харьков First Capital», 21 человек, что, в принципе, уже достаточно и много. Это круг лідерів. Которые вже созидають в нашому місті Харкові. Далі в програмі словник ротарійських термінів. Генеральний секретар – головний виконавчий офіцер Rotary International, який діє під управлінням та контролюється радою директорів. Інтеракт-клуб. Спонсоровані Rotary-клубами – клуби молодих людей віком від 12 до 18 років, робота яких присвячена питанням служіння та міжнародного взаєморозуміння. Допускається збільшення членського віку, якщо інтеракт-клуб утворений у навчальному закладі, у якому навчаються діти старшого віку. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232.
діяльність Ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі! Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Висоти Ротарі. Вже сьомий рік поспіль Ротарі-клуб «Рахів» Центр Європи запрошує друзів та партнерів-ротарійців здійснити сходження на одну із карпатських вершин для підняття ротарійського прапору. Ця традиція була започаткована на горі Говерла, де клубу 2010 року було вручено хартію. Цьогоріч піднімались на гору Жандарм висотою 1753 метри. Карпатський пікнік проходив на високогірному курорті Драгобрат. В гості завітали й ротарійці з Румунії, із якими Ротарі-клуб «Рахів» Центр Європи тісно співпрацює. На вечірньому банкеті гости розважав самодіяльний гуцульський колектив під керівництвом Василя Тушера. Губернатор дистрикту 2232 Геннадій Крочик урочисто вручив ротарійський значок новому члену Ротарі-клубу «Рахів» Центр Європи Анатолію Зозуличу. У неформальній дружній атмосфері було досягнуто ряд домовленостей про спільну реалізацію проєктів. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі України у соціальних мережах. Ми чекаємо на інформацію про події у вашому клубі, щоб розповісти про них у найближчому випуску новин Ротарі України. Телефони та електронна адреса редакції в описі під цим відео. Хай примножуються наші добрі справи! Зустрінемось за тиждень!